Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні продовження розповіді про цвітіння магнолій у Національному ботанічному саду імені Миколи Гришка НАН України. І будемо говорити про магнолію загострену. А з вами буду я, Юрій Клименко. У середині травня починає квітувати магнолія загострена. Вона походить з східної частини Північної Америки. Квіти жовтувато-зелені, з сизим нальотом. Зовсім не показні. Цю магнолію ми цінуємо за велике, до 25 см завдовжки, листя. Магнолія загострена виростає великим, до 30 метрів завишки, деревом. І вона є найморозостійкішою серед всіх магнолій, які представлені у нашій колекції. Враховуючи зимостійкість та розміри дерев, автор проєкту ділянки магноліїві Леонід Іванович Рубцов зробив саме з цього виду захисну смугу, на південний схід від якої знаходиться вся колекція. Ще раз подивимося на квітку і звернемо увагу на те, що її пелюстки трохи жовтуваті. Отже, цю магнолію можна використати у селекційній роботі для виведення сортів з квітками жовтого кольору. На ділянці магноліїві сортів, виведених за участі магнолії загостреної, немає. Але така рослина є на ділянці пори року нашого саду. Це магнолія сорту Yellow Bird. Вона виведена у 1981 році у Бруклінському ботанічному саду Сполучених Штатів Америки шляхом схрещування різновиду магнолії загостреної з сортом Єва Марія міжвидового гібриду, який назвали магнолія Бруклінська. Сама магнолія Бруклінська виведена шляхом схрещування магнолії загостреної з магнолією ліліквітковою. Назва Yellow Bird перекладається як жовта пташка. Авторам сорту квітки нагадали якихось жовтих птахів. Може канарок, може папуг, хто зна, які сиділи на гілках. Квіти дійсно яскраво жовті, вони ароматні. Рослина здатна квітувати повторно.